Президент Російської Федерації, диктатор Владимир Путін, провів у Пекіні переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Про це повідомило агентство МТІ із посиланням на керівника прес-служби угорського прем'єра Берталан Хаваші Європейська Правда з посиланням на індекс. Деталі Орбан обговорив з Путіним угорсько-російську співпрацю у сфері постачання газу і нафти, а також ядерної енергетики. Лідер угорського уряду під час зустрічі наголосив на важливості миру Він сказав, що для всього континенту, включаючи Угорщину, дуже важливо, щоб потік біженців, санкції та бойові дії припинилися. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.